10 хвилин по 8 вечора в Україні. Ви дивитесь телеканал 112 Україна, і це проект «Чиста політика». Сьогодні будемо говорити з Олегом Ляшком, головою депутатської фракції Радикальної партії у Верховній Раді. Я називаюся Олег Білецький. Так само в паралельній студії з нами Ганна Степанець. Вона теж буде долучатися до розмови. Отже, Олег Валерійович, доброго вечора. Вітаю, дякую, що запросили. Дякую, що ви з нами. Ну і розпочнімо. Грошей нема, але тримаюсь. Віктор Янукович, якого завтра мають повторно спробувати допитати в режимі відеоконференції як свідка у справі про розстріли на Майдані, заявив, що не вивозив з України жодних статків. Окрім того, що вмістилось у валізу з особистими речами. От його заява. У мене не було і нет ніяких счетов. Я з України нічого не вивозив, крім личних вещей, які були ручною кладью. Ті гроші, які у мене є, вони всі відомі, вони знаходяться на моїх счетах в Україні, в основному в зберігательному банку України. Да, вся моя собственность, вона заблокирована, арестована. Ну, можна, звичайно, з сарказмом ставитися до того, що дійсно ручна поклажа і там якісь особисті речі, але так само Янукович казав і на Ощадбанк, на те, що там нібито є заблоковані гроші, ну то таким чином йдеться про закон про спецконфіскацію, про те, що ці кошти, ймовірно, можна долучити до... Бачите, ви прочитали мої думки. Так? Насправді, заява Януковича свідчить про те, що кошти, які лежать в Ощадбанку, це його кошти. Кілька місяців у парламенті наша фракція намагається проголосувати за закон про спецконфіскацію. Нам хтось розказує, ті, хто за нього не голосують. Хто не голосує? Регіонали не голосує, Батьківщина не голосує і олігархи не голосують. Вони розказують, що вони не голосують за цей закон, бо начебто це не гроші Януковича. Що це там чиїсь гроші? Да, він Янукович зізнався, що це його гроші. Він розказує його заощадження. То я хочу нагадати, там півтора мільярди доларів коштів Януковича і його оточення. Але я хотів би... чому немає коаліційного рішення, якщо не немає, тому що видно, получили своє для того, щоб не голосувати, тому що покривають Януковича. Оця заява Януковича ще раз свідчить про необхідність прийняття закону про спецконфіскацію для того, щоб вилучити вкрадені Януковичем кошти в українських громадян, вилучити їх, направити до державного бюджету. Хочу наголосити, недофінансовано по цьому року на мільярд гривень державного замовлення Укроборонпрома. Що таке недофінансоване оборонне замовлення? Це означає, що Житомирський бронетанковий не зробив необхідну кількість бронетранспортерів для того, щоб захистити життя військовослужбовців на фронті. Бо на словах всі переживають за військовослужбовців. А на ділі їм броню треба дати, надійний захист, надійну зброю. Я вже не говорю за те, що по всій країні, і в Харкові, і в Маріуполі, і в Запоріжжі, і в Одесі, і в Миколаєві мали бути завантажені підприємства військово-промислового комплексу «Южмаш» Дніпропетровський, який придумав і виготовив найкращі на рівні світового рівня гранатомет. «Южмаш» 5 днів на тиждень не працюють. Немає зарплати, немає чим за воду, за каналізацію заплатити. Півтора мільярди доларів грошей, вкрадених Януковичем у народу, лежать третій рік в Ощадбанку, і ніхто їх не може конфіскувати. Тому я звинувачую тих, хто не голосує. Чому не голосують регіонали, понятно. Тому що це недобитки банди Януковича. А от чому не голосує Тимошенко? Попитайте в неї. І хай вона не розказує, що там не гроші Януковича. Янукович він зізнався, що то його гроші. Добре, тоді повертаємось до цієї ситуації. Ну, от ви дали таку оцінку щодо того, що видно заплатили, тому не голосують і в тому числі. Ну, а чого не голосують? Просто припускаємо, та? Якщо, наприклад, таке голосування відбудеться і закон буде ухвалений, де гарантія, що вони будуть ветувати так само через той механізм, про який ви говорите? Президент Порошенко, а як він може заветувати, якщо він сам неодноразово звертався до парламенту, щоб проголосували цей закон? Інше питання, що вони дурника клеять. Порошенко звертається до парламенту, каже, проголосуйте за відставку суддів, які судили майданівців. Порошенко звертається до парламенту, проголосуйте за спецконфіскацію, щоб гроші Януковича вернути до бюджету. А фракція Петра Порошенка не чує його. І, як правило, 20-30 депутатів від БПП витягують картки,
коли треба завалити питання, і зникають кудись. Грановський, Кононенко, Березенко і усі інші наближені до Петра Порошенка. Тобто це вони тако людей за дураків тримають, що президент хороший, він от звертається, а Верховна Рада погана. Тільки в тій Верховній Раді не однорідна ж ситуація. Там, крім фракції Радикальної партії, де нас 20 депутатів, там майже 140 депутатів від БПП. І без них жодне рішення у парламенті не може бути прийнято. І тому, коли не прийнято закон про спецконфіскацію, подивіться, хто не голосує. І зробіть висновки, тому що на себе міряють. Тому що знають, що завтра поміняється влада, і з них будуть питати. От саме тому і не голосують. Наша фракція голосує, тому що ми вважаємо, що кошти мають бути вилучені. Слухайте, Янукович зміг украсти в українців ці гроші? Зміг. Ну, була трохи інша система, і тоді він про це забув. Пане Олеже, так от давайте ми про Януковича продовжимо говорити. Дивіться, ви кажете, що клеїть дурника. Дорогенька Анічка, я закінчу важливу думку з вашого дозволу. Ну, я чекаю, так. Янукович зміг украсти? Зміг. Я питаю, чому не можуть вернути те, що вкрав? Тому що не хочуть, тому що в долі і в ділі. Ну, це ви сказали, так, дійсно, щодо того, що... Ви знаєте, в долі, там, в темі, в долі і так далі, дійсно, такі українські традиції, якось воно все не змінюється. Причому клеїти дурника, як ви зараз охарактеризували ситуацію, з тим, що не заветує, тому що нібито президент хороший, а парламент поганий. Так от клеїти дурника стає гарною українською традицією, і якраз оця справа з допитом Януковича це теж наявно демонструє. Адже згоду на допит дає Генпрокуратура, потім МВС не може, спираючись на наявні у неї ресурси, забезпечити цей допит. Ось такий вам ще один дурник чи ні? Давайте розбиратися. Повернення Януковича у медіапростір – це спецоперація Росії, яка мала негативний результат для України. Про це в програмі «Hard Talk» на нашому каналі заявив нардеп Володимир Парасюк. Кремлі написали цей сценарій для того, щоб якби, знову ж зробити для Донбасу свого якогось там містечкового героя. От і Януковича в цьому відновлюють. Повірте, у Януковича немає благих намірів доєднатись до того, щоб була справедливість. І мене також якби обурює той факт, що він там виступає у ролі свідка, а не обвинуваченого. Це якби плювок всім нам. Віктор Януковичу вже оголошена підозра, тому він не може фігурувати в кримінальному провадженні як свідок. Про це в ексклюзивному коментарі нашого каналу заявив колишній генпрокурор Віталій Ярема. За його інформацією, відеодопит Януковича спланували адвокати п'ятьох звинувачених у розстрілах беркутівців. В грудні 2014 році слідчі Генеральної прокуратури оголосили підозру, направивши відповідні документи до Російської Федерації, Віктору Федоровичу Януковичу у вчиненні ним злочину, передбачений статтями 115 Кримінального кодексу України, це вбивство, і 291 частина 5, це розкрадання державних коштів особливо великих розмірах. Слідчі і процесуальні керівники Генеральної прокуратури не дуже в захваті від проведення цієї слідчої дії. Я боюся, що ця ситуація буде зрежисована. І, не дай Боже, вона вплине на зміну запобіжного заходу відносно тих осіб, які здійснювали розстріл Небесної Сотні. Пане Олеже, ну дійсно, не може фігурувати виключно з процесуальних міркувань, чи оці режисери і драматурги, про яких нам і пан Ярема тут розказує, просто по-іншому прописали цей сценарій? Дивіться, моя думка з цього приводу. Перше, вся ця історія показує абсолютно махровий непрофесіоналізм генерального прокурора Луценка. Наша фракція не голосувала за його призначення. Єдина заслуга Луценка в тому, що він кум Порошенка. І тому Порошенко пролобіював. Під Луценка поміняли закон, бо в цієї людини навіть юридичної освіти немає. Пролобіювали для того, щоб його призначити, щоб потім виконували замовлення. Але знаєте, як кажуть, ума нема ще та й каліка. Якщо людина непрофесійна, покажіть мені хоч одну справу, яку Луценко довів до кінця. От дивіться, Росія планує провокацію. Вони всі розказують, ми тут не при чому, ми нікуди не могли. Олеже, будь ласка, в мене велике прохання. А? Дозвольте мені закінчити мою думку. Я просто уточнюю. Дякую. От коли так. Я закінчу, потім ви уточнюєте. Добре, давайте так. Значить, Росія планує провокацію. Прокуратура розказує, що ми нічого не можемо зробити. Це рішення суду про допит Януковича на вимогу адвокатів. Окей, ви не могли його переграти? Янукович виходив якось свідка, а ви прокурор.
прокурори візьміть, зачитайте йому обвинувачення по справі Майдану, по справі державної зради. Янукович закликав війська Путіна до України. Вони цього не зробили. Я вважаю, що єдине, хто правильно поступив в цій ситуації, Аваков. Те, що вони, ви ж розумієте, що там блокували те СІЗО для картинки, а насправді тих просто беркутівців не везли для того, щоб не дати Януковичу піаритися. Про що робимо висновки? Перше, відсутня в Україні абсолютно будь-яка інформаційна державна політика. Я питаю, для чого нам Міністерство інформаційної політики? Ми з понеділка зареєструємо проєкт постанови про ліквідацію Мінстеця, тому що в Україні це даремна трата грошей. Державної інформаційної політики немає. Це те саме, що якби Гітлер із свого бункера транслював би прес-конференцію, всі радянські телевізійні канали, чи тоді не було телевізора, радіо, транслювали виступ Гітлера. От так само Янукович, який є заручником Путіна, який розказує тільки те, що йому написано в Кремлі чи ФСБ, тому що він від них залежить, його життя, його здоров'я, його безпека. Що буде транслювати Янукович? Тільки те, що йому скаже Москва. І наші всі канали це показують. Я питаю, де Національна рада з питань телебачення і радіомовлення? Де Міністерство інформаційної політики? Чому не зашкодили ці інформаційні диверсії? Інше питання, що Янукович дебіл як був, так і є. І від його прес-конференції ні холодно, ні жарко, і нічого нового він не сказав, а в черговий раз показав, що він валянок. І найголовніше, що він показав, що він зрадив Донбас. Бо через зрадив своїх виборців. Бо саме через Януковича сьогодні війна йде, і Януковичу треба було в суді не скасовувати відеодопит, щоб давати приводи йому казати, що вони бояться бачити його свідчення отримати. Треба було проводити відеодопит і пред'явити Януковичу підозру і звинувачення у зраді України за те, що закликав війська Путіна. От що треба було робити. Але в Луценка кебети немає. Ті, хто біля нього, чи бояться йому сказати, чи таких же підібрав дурних, як і сам. І тому вийшов пшик. Дискредитували Україну, показали всьому світу, типу Янукович хоче дати покази, а вони його бояться. І тому я вважаю, що з цього треба зробити дуже серйозні висновки. Якщо у нас уже в Верховній Раді появляється Бондаренчиха ходить, яка давно сидіть повинна, вона вже ходить по Верховній Раді. Янукович на ефіри повертається. Послухайте, ребята, ми з вами за півкроку до реваншу. І знаєте, якої банди реваншу? Банди Бойко, Фірташ, Льовочкін і Медведчук, Путін. От який реванш. Не донецький реванш. Донецькі вони сьогодні у Москві переважно більшість донецькі. А оця банда Льовочкін, Бойко, Фірташ, оце вони візьмуть реванш. А знаєте чому? Тому що вони в змові з президентом. Тому що перед президентськими виборами Петро Порошенко їздив у Відень, підписав із Фірташом таємну угоду, про яку сьогодні нічого не відомо. Я з президентом, коли зустрічався, йому говорив, візьміть, розірвіть цю угоду, візьміть, публічно вийдіть, путаці зірвіть. Розказує, нічого немає. Якщо нічого немає, я питаю, чому сепарський Інтер досі віщає? Якщо немає таємної угоди, я питаю, чому Бойко за півмільярда вкрадених доларів на вишках Бойка не сидить в тюрмі? Якщо немає таємної угоди, я питаю, чому Борман, я маю на увазі Льовочкін, це як Борман у Гітлера, глава канцелярії. Льовочкін – глава канцелярії в Януковича. Чому Янукович в бігах, а Льовочкін – депутатом у Верховній Раді? А я знаю відповіді на ці питання, тому що вони домовились з нинішньою владою, і саме тому їх не притягують до відповідальності. Я, Петру Олексійовичу, ми коли минулого тижня з ним зустрічалися, ото коли розказували про ті шатуни, плани і так далі, я з президентом зустрічався, він мене питає, слухай, а що вони хочуть ці мітингувальники? Я кажу, ну як, що хочуть? Винести вас звідси к єдриній фені. Як? При чому тут я? Вони ж парламентські вибори хочуть дострокові. Кажу, ні, Петро Олексійович. Слідом за парламентськими, якщо не зразу, будуть дострокові президентські вибори. І якщо ви думаєте, що ви самий розумний, не тіште себе. Є розумніші. Тому що ваші договорняки, ваші з усіма дотерти, з Оніщенком тре, з Льовочкіним тре, з Бойком тре, із Путіним тре, із Медведчуком тре, із Тимошенчихою тре, з усіма тре. Дотреться до того, що рейтинг буде нижче плінтуса раз, і що найголовніше, що оця банда Януковича назад дорветься до влади. Ви чули, що сьогодні Азаров у Москві сказав? Ми обов'язково вернемося. Ви знаєте, я б недооцінював би його слова. Тому що з такою політикою, яку веде нинішня влада, президент, уряд, парламентська більшість, ці бандити, ці вбивці справді можуть вернутися. Але я зроблю все, щоб не дати цій банді вернутися. Крім того, я президенту сказав під час розмови, зараз публічно, користуючись нагодою перебування на вашому каналі, я ще раз вимагаю від генерального прокурора Луценка, від президента Порошенка, який призначив свого кума генеральним прокурором, внести подання до Верховної Ради на притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Бойка, Льовочкіна,
Чому в Іспанії прокуратура затримує флірт? Чому наших не затримує? Лише тих три прізвища ви зараз називаєте. Ну, це апологети режиму Януковича, які відповідальні. Бойко півмільярда доларів украв. Пане Олеже. Я питаю, чому українці повинні бути заручниками чиїхось виборів? Ми ж, нам же війна на Донбасі, окупація Криму, складна економічна ситуація. Не заважає ж виконувати всі вимоги Євросоюзу? 144 вимоги було. Незважаючи на ті проблеми, які в нас є, ми всі 144 виконали. Вони це визнали. Якщо ви визнали, ребята, тримайте слово. Тому що мені вся ця історія з безвізом нагадує Будапештський меморандум. Коли ми так само підписали папірець в обмін на здачу третього ядерного потенціалу. Нам у цьому папірці Будапештського меморандуму обіцяли гарантії недоторканності, суверенітету, відсутність економічної блокади і так далі. Сьогодні вони навіть соромляться згадувати про цей Будапештський меморандум. Тобто я вважаю, що фактично внаслідок того, що одна із сторін, яка його підписала, Росія, вчинила агресію проти України, Будапештський меморандум дезавойований. Значить, Україна де-юре отримала знову статус ядерної держави. І ми вважаємо, від де-юре треба йти до де-факто. І якщо не будуть виконані ті гарантії, які були передбачені Будапештським меморандумом, треба починати роботи по відновленню ядерного потенціалу. Що стосується безвізу. Ми виконали умови, вони зобов'язані виконати зі своєї сторони. Інакше вони грають не на своїх популістів. Вони в першу чергу показують цьому світу, що з ними неможливо домовлятися, що вони несерйозні люди, це ЄС, що вони обіцяють і не роблять. І найголовніше, європейці в Україну їздять 12 рік без віз. Без візи для європейців були скасовані 1 вересня 2005 року. 11 за гаком років вони їздять без віз. Нам 11 років вони обіцяють без віз, якого немає. Я вважаю, що президент Порошенко має поставити питання Руба. Якщо до Нового року не буде безвізового режиму для українців, значить з 1 січня 2017 року Україна скасовує безвізовий режим для жителів Євросоюзу. Якого чорта до нас кожний бомж, біженці, бомжі, терористи за нашими дівчатами сюди їдуть? Гуляють за дітьми нашими педофіли всякі європейські їдуть і візи не беруть. Тому немає безвізу для українців, не повинно бути безвізу для європейців. У Європі, і не тільки в Європі, в усьому світі поважають тільки сильних. Якщо ми будемо принижуватися, якщо ми будемо попрошайки голожопі, якщо ми будемо з простягнутою рукою просити, ми ніколи нічого не допросимося. Я попрошу уточнення одразу. Так, воно стосується от чого. Окрім з тими, ну так званими, як ви сказали, попрошайками з України, після того, як будуть впроваджені візи, я припускаю, зникне європейський бізнес. От як з тим бути? Та вони зараз його знищують. От приклад вам. Єврокомісія вимагає скасувати мій і моїх колег Віктора Галасюка, Андрія Лозового, Дмитра Лінька і моїх колег по фракції Радикальної партії вимагають скасувати мораторій на заборону вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Вони забирають робочі місця не тільки в українців. Вони знищують інвестиції європейців. Я три тижні тому був у Вінниці. Поляк. Житель країни Євросоюзу. Громадянин Польщі. Вклав понад 100 мільйонів євро за останні 10 років величезне деревообробне підприємство. Я його питаю, оцей мораторій, що ми заборонили вивезення необробленого лісу-кругляку, вам допомагає? Каже, не просто допомагає, а я готовий додатково вкласти 30 мільйонів євро, готовий дати додатково 300 робочих місць жителям Вінниці. А питаю я, якщо буде скасовано мораторій, що ви будете робити? Каже, мої інвестиції гавкнуться. Так от європейці, коли вимагають скасування мораторію, вони в тому числі знищують інвестиції своїх підприємців, які сюди вже прийшли. Чому вони на вухах стоять за цей ліс? Тому що ви в Європі ніде ліс, ні одну деревину не вирубаєте, тому що вам до кінця життя. Ви коли на літаку, я лечу на рейсовому літаку, рейсовий літак на висоті 10 кілометрів летить. Над Альпами летиш, вони зелені, над Карпатами летиш, вони чорні. Чому чорні? Бо лісу немає. Тому вони стають на вуха, щоб у себе не рубати, а рубати в нас і вивозити від нас. А я вам кажу, хрена вам, а не нашого лісу, свій рубайте. А хочете нашого лісу? До речі, ми ж не заборонили вивіз лісу. Ми заборонили вивіз необробленого лісу. Тобто, якщо ви хочете отримати наш ліс, привозьте сюди деревообробне обладнання, меблеве устаткування, ставте тут в Україні, давайте робочі місця українцям, платіть їм нормальні зарплати, платіть податки і вивозьте меблі, вивозьте паркет, вивозьте дошку, вивозьте оброблену сировину. Ні, вони кажуть, нам не треба тут нічого робити, ви нам дайте необроблений кругляк, щоб робочі місця мали поляки, австрійці, німці, а щоб українці бамбук курили. Що це за політика? Це політика в інтересах України.
України чи українців? Ні. І мене дивує, що виявляється, вони ставлять во главу угла і ще нам взятку пропонують 600 мільйонів євро за те, що ми скасуємо мораторій. І президент Порошенко, при ньому каже голова Єврокомісії Юнкер, що ми домовилися з президентом, що мораторій буде скасовано. І президент стоїть, мовчить, як у рота води набрав. Да якби при мені так і сказали, я б зразу поправив. Я б сказав, ребята, не брешіть. Я вам не міг цього обіцяти, тому що скасування мораторію на продаж, на вивезення необробленого лісу, чи, наприклад, запровадження продажу земель сільськогосподарського призначення, це антиукраїнські речі, це позбавлення моїх українців, які за мене голосували, роботи, можливості годувати свої сім'ї. І тому я, як президент України, не міг вам цього обіцяти і ніколи не пообіцяю. Ви хочете стосунків? Давайте рівноправні стосунки. Але якщо стосунки полягають у тому, щоб перетворити Україну в сировинний придаток, а завтра ми будемо власні мільярди тратити на відновлення лісових насаджень, на ліквідацію наслідків повені, це антиукраїнська політика. І та влада, яка проводить цю політику, погоджуючись на ці умови, ця влада не заслуговує називатись українською і не має права на життя. Пане Олеже, ну так. Ми сподіваємося дійсно, що, ну даруйте, да, просто хочеться дійсно втрутитися, що Карпатські гори не доведеться нам перейменовувати. Хіба тільки Карпатські, а мої чернігівські ліси, яких немає, а житомирські, а рівненські. Абсолютно, що не доведеться ліси перейменовувати в степи і Карпатські гори у Карпатські степ. Щоб до речі, не, щоб інформація, щоб ви знали. У бюджеті на 2017 рік вперше за останні 200 років не передбачено жодної копійки на відновлення лісових насаджень. Навіть при гітлерівцях, коли вони окупували Україну, лісові насадження відновлювали. Зараз не передбачено жодної копійки на відновлення лісових насаджень. Тобто вирубали, а далі хоч трава не росте. Що ми хочемо з цього приводу зробити? Ми зареєстрували законопроекти про те, щоб звільнити від сплати ПДВ і від сплати ввізного мита деревообробне обладнання. Тобто, щоб завозили сюди, це мінус 30% від вартості, економія для інвесторів і матиме можливість більше вкласти у нове обладнання. Це модернізація, це нові технології і найголовніше – це робочі місця. Так само цей законопроект прийнято в першому читанні. Ми добиваємося, щоб він був наступного пленарного тижня прийнятий в другому читанні. Інший приклад я вам наведу. Минулого року з України вивезли понад 40 мільйонів тонн зерна. Зерна. Не булочки, не хліб, не макарони, не крупи, а зерно. А до нас завозять французькі булочки, італійські спагетті і так далі. Ми зареєстрували з моїм колегою Віктором Галасюком, Віктором Вовком законопроекти, щоб на кожну тонну вивезеного зерна, сировини, 5 євро вивізного мита. Ми порахували, по року це виходить 800 мільйонів євро. Ці кошти спрямувати на підтримку тваринницької галузі, на підтримку фермерів. І ми добиваємося, щоб в бюджеті наступного року залишили спецрежим оподаткування для фермерів, тому що коли нам кажуть землю продавати, це такі ж паразити, які хочуть необроблений ліс-кругляк вивозити. Треба в братів-євреїв учитися, вони землю не продають. І багато країн у світі так само не продають. А врожай треба продавати. А для того, щоб продавати врожай, надо гонтарева ця паразитка повинна поміняти грошово-кредитну політику, і фермер повинен кредит у банку під 3% брати, а не під 30, як сьогодні. Бо землю можна продати тільки один раз. Далі наші троюрідні брати-китайці будуть хазяйнувати і втридорога нам продавати посівний матеріал, потім булочки і усе інше, що збирається. Сьогодні в селі немає ні корови, ні свині, ні робочого місця, немає нічого. Ситуація, на жаль, не нова, Олег Валерійович. Але давайте не нова, але ми знаємо, як її виправити. До братів і сестер українців зараз повернемося, і в тому числі ваших колег, почує не кожного. Черговий скандал довкола лідерки Батьківщини розгорівся цього тижня, після того, як на прес-конференції Юлію Тимошенко спробували поставити провокативне запитання. Якою була реакція, можемо зараз нагадати собі. Слухи поки виходять, що Медведчук недоволен, он вам дал денег на митинги, и эти ребята пошли ему в офис спалили. А какие засоби массовой информации это вы представляете? Да, это слухи. А можно сказать, какие засоби массовой информации? Я только что представился. Вот, и получается, что как это сбой системы, или вы подставляете Медведчука? Зачем вы его... Он вам дал денег, а вы взяли... Можно руки уберите! Хвилиночку. Я сейчас полицию вызвал. Ты кто такой? Да, пожалуйста, не рубите. Молодой. Молодой человек. Молодой человек. Успокойтесь, своего шестерка. Уберите руки. Уберите руки. Я журналист, задал вопрос. Я требую ответа. Я знаю, что вся программа «Шатун» базуется на абсолютно спекулятивных, ні на чому не основаних обвинуваченнях в тому, що в мене є співпраця з Віктором Медведчуком.
Замовлена провокація. Інцидент на прес-конференції – це чергова спроба завдати шкоди її іміджу, а також спроба відволікти увагу від тих заяв, які, власне, зробила Юлія Тимошенко. Так прокоментував скандал народний депутат Сергій Власенко. Людина, яка прийшла, яка представилася представником абсолютно маловідомого, або навіть, я би сказав, взагалі невідомого інтернет-видання, почав поводити себе зухвало. І я навіть на якийсь момент, знаєте, заплющивши очі, згадав Харків, 2013 рік, от у мене був опонент, який поводив себе абсолютно аналогічним чином, всіх провокуючи, задаючи нібито якісь питання, зриваючи прес-конференції, для того лише, щоб відволікти увагу від змісту прес-конференції. Ну що, експерти у нашій студії, дивлячись на все це, часто говорили про те, що привид дочасних виборів, він вже десь тут майорить над Україною. Вони неминучі, як і нові домовленості, які Олег Ляшко у нашій студії називав не інакше, як договорняки. Олеже Валерійовичу, що можете сказати? Дійсно, Юлія Володимирівна набирає балів зі своєю антитарифною, антигонтарівською риторикою. Ну і, власне, що можете сказати? Згадували часто експерти, ви ж це чули, вас і ваші звинувачення на адресу Юлії Володимирівни. Так от поясніть, це банальна політична конкуренція, чи це все ж таки якісь високі, серйозні інтереси і договорняки? Дякую вам за чудове запитання. Насправді Тимошенко мені не конкурентка. Вона конкурентка Порошенко, вона конкурентка Лазаренку, вона конкурентка Януковичу, бо це все одного поля ягоди. Вони звідти з минулого, і це найгірше українське минуле. І я переконаний, що українці заслуговують на краще минуле, майбутнє, на краще майбутнє. Минуле, на жаль, не зміниш. Але ми можемо зробити своє майбутнє. Так от у цьому майбутньому не повинно бути ні Тимошенко з Лазаренком, ні Порошенка з Януковичем, ні Кучми і усіх інших, хто розвалював 25 років країну. Тому вона мені не конкурентка. А щодо рейтингів, такий рейтинг відомий. На парламентських виборах 5 з невеликим хвостиком процентів. Ото рейтинг на виборчих дільницях. А не ті, які малюють. Трампу теж малювали, що відстає від Хіларі на 12%, а став президентом. Нещодавно на цьому тижні оприлюднили Кміс і Соціс, два рейтинги, протилежні абсолютно. Тобто вже не знають, кому продаватися і за що. Дискредитують професію, шановну професію соціологів, малюючи рейтинги. Рейтинг буде на виборчих дільницях, у скриньках, а не ті, які сьогодні фонарі малюють. Щодо домовленості Тимошенко з Медведчуком. А хіба це перший раз? Хіба тільки сьогодні вона з ним домовляється? А давайте згадаємо 2009 рік, коли захопили Межигір'я Януковича, знайшли документи. Всі тільки здогадувалися, а потім підтвердилося у Межигір'ї Януковича, коли Тимошенко з Януковичем на 20 років уперед ділили країну. Збиралися ліквідувати виборність президента народом, обирати президента в парламенті. Спочатку на перший термін в парламенті мали обрати президентом Януковича, а потім Тимошенко президентом, а Янукович прем'єром. На 20 років вперед поділили владу, розписали посади, кому що, і я тоді був членом фракції БЮТ, пам'ятаю, як у підвалі на Турівській, у підвалі збирається, щоб не записав ніхто. І агітувала, що ми маємо домовитися з Януковичем, бо інакше все пропало. А потім, коли Янукович вислизнув, бо Юлька ж вона ж по макіавелівському принципу, душе ворога в об'яттях, а Янукович дурний-дурний, но не такий дурний. Бо й не пішов і в останню хвилину вискочив із домовленостей. Ви пам'ятаєте цей епічний її вислів, все пропало. Так от для неї, да, тоді вона пропала. Домовлялась тоді з Януковичем. А давайте згадаємо, як вона домовлялась із Путіним у 2008 році, коли російські війська вбивали грузинських дітей, сиріт, батьків, чоловіків, жінок. Що робила Тимошенко? Вона хихікала з Путіним. А давайте згадаємо, як Тимошенко по $500 за 1000 кубів газу контракт на 10 років підписала на 10 років. Ну, хорошо, підпиши на рік, підпиши на два. Чому на 10 років по $500? Німеччина той же газ на 2000 кілометрів далі від нас купляла в Росії по 185. Україна на хутір Михайлівському на кордоні з Росією по 500 купувала. І другий контракт, про який теж усі забули. Контракт на транзит російського газу через Україну, де передбачено 10 років незмінна ставка транзиту. Ми на цьому контракті щороку втрачаємо 8 мільйонів.
мільярдів доларів. Через те, що 10 років ми не можемо міняти умови, незважаючи на інфляцію, незважаючи на збільшення затрат, наприклад, на те, щоб модернізувати систему, ми не можемо 10 років поміняти транзитну ставку російського газу транспортування. По року 8 мільярдів доларів втрат. І тому, коли Тимошенко бігає тут по судах, імітує боротьбу за тарифи, як ви кажете, я думаю, найкраще, якби вона із своєї жалюгідної декларації викроїла копійки, як не найде, я її скинуся, на квиток до Стокгольма. У Стокгольмський арбітражний суд. Там лежить позов Росії до України на 40 мільярдів доларів по контракту, який підписала Тимошенко з Путіним. І якщо цей позов буде задоволений, це кожен з нас буде платити за корупцію Тимошенко. 40 мільярдів доларів. Тому Юля має, якщо вона розказує, що контракт правильний, що він вигідний для України, вона має поїхати в Стокгольм і не вилазити звідти, поки не буде рішення Стокгольмського арбітражного суду на нашу користь, для того, щоб відбити. А якщо це рішення буде на нашу користь і вимоги Росії будуть відхилені, то до Тимошенко теж питання, для чого ти підписувала ці контракти по 500 доларів. Я вже не кажу про те, що оці події останнього тижня, що мене вивело з себе. Чого я взірвався? І, до речі, хочу... Ви маєте на увазі прес-конференція? Ні. Минулого тижня, коли в парламенті Тимошенко використовувала Шухевича, Тимошенко, Тарута, той же Власенко, якого ви задали, використовували мого депутата, колегу, шановну Шухевича в своїх брудних іграх. Мене вивело цинізм і брехливість Тимошенко. Я раджу українцям не вірити жодному її слову. Я її знаю 20 років. Це людина, яка весь час бреше. Вона каже, що вона не з Медведчуком. Медведчук був хрещеним батько домовленостей між Тимошенко і Януковичем. Вони хотіли зробити в Україні те саме, що Путін зробив з Медведєвим. Коли Путін тимчасово пішов з посади президента, поставили зіц президента Медведєва. От вони за зразком Росії хотіли зробити те саме. І апологетом цих домовленостей був Медведчук. І радник Медведчука сидів у Тимошенко в кабінеті, біля її кабінету, коли вона була прем'єр-міністром. Зараз хто посадив Тимошенко, коли Янукович прийшов до влади? Льовочкін, Фірташ і Бойко, тому що вона в них забрала 11 мільярдів кубів газу. Що робить сьогодні Тимошенко? Вона тих, хто її посадив, вона з ними змовляється. І сьогодні Льовочкін, Фірташ і Бойко разом з Медведчуком і Кремлем працюють на те, щоб Тимошенко прийшла до влади, тому що вона залежна, тому що я переконаний, що її завербували ще тоді, коли вона з Лазаренком в 96-97 році торгувала з Росією газом, Газпромом і Міністерством оборони. Російський генерал на прізвище Олійник, партнер Тимошенко по оборудках, вийшов тільки 2 роки тому з тюрми. А Тимошенко уникнула цього. І далі вона розказує, що в неї немає грошей. Підніміть матеріали американського суду в справі Лазаренка. І що ви там побачите? Доведений американським судом, наголошую, американським. Бо Юля розказує, що українські продажні. Американським судом доведений факт. У 96-му році Тимошенко вивела в офшорні компанії 200 мільйонів доларів. У зв'язку з цим ми готуємо проект постанови, який я презентую наступного тижня. Про розслідування офшорів, виведення коштів президента Порошенка, колишнього прем'єр-міністра Тимошенко, голови Національної банку Гонтаревої. І ми будемо вимагати створення слідчої комісії у Верховній Раді для того, щоб розслідувати офшори Порошенка, Тимошенко, Гонтаревої і всіх інших причетних до влади. І останнє, про що я хотів би сказати. Там ото Тарута у вас у студії писклявим своїм таким голосом про мене щось розказує. Я не знаю, про який саме випадок. Хай він зараз. Він ходить, багато що розказує. Хай він розкаже, як він Донецьк здав. І хай він розкаже про свій бізнес, який у нього наполовину із російським Нішеканом банком. І що він залежний, банкрот, 300 мільйонів боргу і наполовину бізнес з росіянами. І чому Тарута про це розказує? Тому що Тарута на гачку ФСБ. Вони вся ця компашка... Олігархи довели країну до ручки, знищили Лазаренко, Тимошенко, Тарути, Януковичі і всі інші, Пінчуки, знищили країну і сьогодні хочуть дорватися до влади, тому що це не потрібно, не треба ніде. Тому, користуючись тим, що сьогодні у шановної Юлічки день народження, я хочу привітати її з днем народження і побажати одного. Нехай ця дівушка йде вже на пенсію. Вона вже всіх задовбала, заколихала, зашатувала.
Тут почули щодо недовіри. Не довіряє Олег Ляшко Юлії Тимошенко, фракції «Батьківщина», але разом з тим позицією... Не Ляшко, а українці не довіряють. Така ваша оцінка, але позицію тому що ми Юля маємо почути. Це нафталінова, нафталінова московська зозуля. Добре, почули. Почули так, але давайте просто, ми журналісти. І тому, відповідно, в разі, якщо буде така потреба, а вона буде, добре, позицію фракції «Батьківщини» ми почуємо так само в ефірі. Ні, секунду. Я хочу почути позицію Тимошенко. І я вимагаю, я ж говорю про неї так персонально, і я закликав її на дебати. І я з великим задоволенням прийду на 112 канал, шановний, на ці дебати. Я ще раз, користуючись нагодою, два тижні тому я позвав Тимошенко на дебати. Вона мовчить. Якщо вона мовчить, значить або їй немає чого сказати, або вона боїться вийти на дебати. Тому я хочу чути, і я переконаний не тільки я, всі українці, хочу чути її позицію. Не розмови про те, що я всіх вибачаю, а прийди і по суті звинувачень, дай відповідь на дебатах. На прямих дебатах, в прямому ефірі, на 112 каналі. Я готовий до цих дебатів з документами в руках. І я кличу сюди шановну Юлію Володимирівну. Я думаю, що ми так само могли би надати таку можливість, але ви, Олег Валерійович, бачите зі своїми колегами, в тому числі з Юлією Тимошенко, у Верховній Раді. Ну то я думаю, що ви могли би їй про це сказати і нам про це повідомити. Я думаю, що людина, котра претендує на лідерство, українці мають право знати її позицію. А позиції Юлії Володимирівни немає. Учора була річниця Голодомору, найбільшої трагедії українського народу. Тимошенко не знайшла можливості вшанувати пам'ять жертв, крім статусу у Фейсбуці. Ніхто її не бачив ніде, ні в церкві, ні біля свічки, ні в будь-якому іншому місці. Очевидно, готувалась до дня народження. Інше питання. Майже 3 роки війни. Я хочу задати Юлі питання в прямому ефірі. За 3 роки війни, російської агресії, скільки разів вона побувала в військовій частині, на фронті чи в госпіталі біля поранених військових? А я вам скажу, жодного разу. За 3 роки війни Тимошенко жодного разу не була ні в військовій частині, ні в госпіталі. Тому що це не її війна. Тому що цю війну розв'язали її друзі Льовочкін, Медведчук, Фірташ, Бойко, Путін. І тому вона чужа для українців. Тому що їй не болить трагедія Голодомору, їй не болить поранені, вбиті і сім'ї, які втратили своїх годувальників. Це людина, яка бреше, яка заради влади готова продати рідну країну, своїх членів партії, серед яких багато нормальних, порядних людей. Я вимагаю, оскільки Тимошенко каже, що вона хоче бути президентом, я вимагаю її на дебати. Я хочу, щоб вся Україна почула наші дебати. Були звинувачення, так само має бути відповідь. Тут почули, ну але повернімося до рейтингів. Хоче скористатись зростанням особистих показників рейтингів. Юлія Тимошенко вже фактично почала підготовку до дострокових парламентських і водночас президентських виборів. Таку думку в ефірі нашого каналу висловив політолог Володимир Фесенко. От аргументи. Тимошенко вже хоче не просто дочасних парламентських виборів, а вже націлено на президентські вибори. Угу. Проте чергові президентські вибори у нас мають відбутися лише 2019 року. А якщо зараз провокувати ще дочасні президентські вибори, дуже небезпечна, це системна криза, і на мій погляд, це дуже небезпечний сценарій. Я розумію Юлію Володимирівну, їй хочеться скоріше повернутися до влади і використати нинішні рейтинги. Але тут є небезпека для країни. Ну що ж, вибори на часі, але спершу потрібен новий закон. Лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий наполягає на невідкладному ухваленні нового виборчого законодавства. Щодо легітимності ухвалення рішень чинним парламентом є сумніви, заявив Садовий в ефірі нашого каналу. Ви бачили підписи, 226 підписів? Коаліції немає. Є олігархат, який сьогодні керує в парламенті. Якщо «Самопоміч» день-другий не проголосувала, то ви бачите, всі зразу об'єдналися, і опозиційний блок, і правлячі партії, всі за одне, тому що всі разом нормально, якісно, красиво працюють. Тому, друзі мої, давайте скоріше приймати закон про вибори за відкритими списками, за пропорційною системою, і це буде перший удар по політичній корупції. Ми хочемо, зараз будемо це коментувати, хочемо, як це зазвичай перед виборами, якщо вони на часі, як каже пан Садовий, відбувається, то на дебати запросити дійсно Юлію Володимирівну. А якщо нас чуєте зараз, пані Юлія, запрошуємо на прямі дебати з Олегом Ляшком, ми надамо будь-який ефірний час для цього. І, звісно, принагідно вітаємо з ним народження. Олег Валерійович привітав. Олега Валерійовича день народження. 3 грудня.
Привітав. А ми вас теж привітаємо обов'язково. Але привітав Юлію Володимирівну. І, пане Олеже, ви перепрошували. Я хочу сказати, що я за це вам особисто як журналіст вдячна, тому що сильні люди можуть перепрошувати. А при цьому, в принципі, якщо це було якесь таке лихослів'я на її адресу, то ну теж ситуативне, тому що ви, в принципі, людина дуже добра, ви любите домашніх тварин, я це знаю. Ви позитивна людина, але при цьому ви політичний гравець. Ви серйозний, ви успішний політичний гравець, який дуже чітко відчуває кон'юнктуру. Скажіть ще раз, будь ласка, вибори дійсно вже поруч, і чи поруч те нове виборче законодавство, яке нам щоразу обіцяють, і про яке нам нагадав щойно пан Садовий? Ганю, я вам зараз відповім на це запитання, але я хотів би з вами не погодитися. Перше, я не гравець. Я не граю, я живу. Але кон'юнктуру ви відчуваєте? Я відчуваю її так, що ніхто не відчуває. Я вам зараз про це розкажу. Вам ніхто не розкаже. От Ляшко тільки правду говорить, а всі інші брешуть. Значить, перше, я не гравець, і я цим живу. Це моє життя. Щодо того, що я добрий. Мені здається, що я занадто добрий. І я люблю не тільки собак, а я люблю ще й людей. Хоча інколи є такі люди, що їх треба було б грохнути, а не любити. Ну, я не можу брати на себе гріх. Бог дав, Бог має і забрати. А щодо того, що я лаюся, вибачте мене, це недоліки мого дідомівського і інтернатівського виховання. Я 5 років виховувався в дитячому будинку. З 1 по 11 клас в школах-інтернатах. Там по-іншому не можна було. Ти мав у цій атмосфері виживати. Ото в мене звідти, що я лаюся, я можу бути нестриманий, я холерик за характером. Стрілець, холерик і ще й криса за знаком цього року. Тобто це така грімуча суміш, що не дай Бог. Але в мене велике серце і воно швидко відходить. Тепер, тому я всіх пробачаю. Знаєте, кажуть, Бог воздасть, а наше завдання швидше організувати цю зустріч з Господом. Тепер до вашого питання щодо виборів. Вибори будуть. Коли? Не знаю. Я думаю, що наступного року будуть дострокові вибори. Чому? Якщо така політика, яку проводить влада, не змінити соціально-економічну політику, іншого варіанту, аніж дострокові вибори, не буде. Це перше. Друге. Щодо виборчого законодавства. На превеликий жаль, виборчий закон не буде змінено в Верховній Раді, хоча наша фракція категорично виступає за те, щоб закон був змінений. Тому що зміна виборчого закону невигідна, в першу чергу, президенту, владі невигідна. Тому що в них нульові рейтинги нижче плінтуса, і вони можуть тільки сфальсифікувати на мажоритарці. Засіяли грошима, роздали гроші, і до вибори літом це показали, коли в моєму рідному Чернігові вискакує, як чорт із конопель Микитась, роздав по 500 гривень, люди доведені до ручки, і став народним депутатом. Тому фракція блоку Петра Порошенка не голосуватиме за зміну виборчого законодавства. Я абсолютно переконаний, що закон має бути змінено, і він буде змінено, тому що корупція починається з виборів. Тому що коли депутат на окрузі роздає гроші, що він потім робить в парламенті? Він відбиває бабки, які він потратив на вибори. Тому, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, це не по п'яні, як Луценко, сажати людей, як Медяника. Ухопив, 3 місяці в тюрмі протримав, потім тишком-нишком випустив, розказує, доказів немає. А хто відповість за те, що людина 3 місяці в тюрмі без доказів просиділа? А боротьба реальна з корупцією – це, в першу чергу, зміна виборчого законодавства, щоб прибрати можливості для корупції вже під час виборів і формування влади. Про зміни до інших законів, не виборчого. Тут йдеться про контроль над народними депутатами. На фінал маємо обов'язковий процес. Це сказати, перевір себе. Держслужбовців зобов'яжуть проходити обстеження на наркотичну залежність і психологічний стан. Такі новації будуть упроваджені в разі ухвалення відповідного законопроекту, вже зареєстрованого у Верховній Раді. Його співавтори – радикали Олег Ляшко і Денис Силантьєв. Ну а телеканал 112 «Україна» не став чекати, коли парламент нарешті ухвалить закон і вирішив перевірити всіх охочих народних обранців на нашу пропозицію зрізати пасмо волосся для проведення аналізів вже погодили такі депутати, як Дмитро Тимчук, Нестор Шуфрич, Костянтин Матейченко, Надія Савченко, Семен Семенченко, Аркадій Корнацький, Юрій Мірошниченко, а також екс-очільник Одеської облдержадміністрації Міхаїл Саакашвілі. Буквально перед ефіром у нас була нагода взяти волосся у нашого сьогоднішнього гостя Олега Ляшка. Як це було, можемо зараз побачити. Прошу. Голові осталось, як ви бачите, 3 волосини. То ви за зачіску переживаєте? Ні, я не переживаю взагалі ні за що, крім України. Зекономте волос. Давайте одну. Да, беріть скільки хочете. От я випить умію і можу. Курив, кинув, уже 9 років не курю, а наркотой ніколи не балував. Знаєте чого? Боюся, що сподобається і привикну.
Бачите, як у вас все стерильно, як в аптеці. Начебто, що якщо людина вживає кокс, то його можна виявити у крові тільки. Треба 226 голосів. А мені здається, що там половина ходять або під коксом, або в гашенні, або ще що-небудь. Давайте, так. Да. Ось. Будете мене... Аналізу. Закривайте. Просто Олег Ляшко. З таким нетерпінням чекатиму цей результат. Сигарети курив, наркоту не курив. Ні, і не курив, і не колов, і не нюхав. І бажання немає, і іншим не бажаю. Ну от чекаємо результатів тепер такої експертизи. Я знаю результати, тому що я справді ніколи не вживав наркотики, слава Богу, і думаю, що це не буде. Ви знаєте, ви згадали там Саакашвілі, взяли аналізи. Задав. Ну ви ж йому тільки волосся зрізали, ви в нього кров. Так само, як вам. Ви кров візьміть на аналіз, бо кажуть, що Міша на коксі сидить. Тому, а кокс, лікарі кажуть, виявляється тільки в крові. Тому ви не тільки волосся зріжте, а ви ще й аналіз крові візьміть. Чому в нас виникла з Денисом Силантьєвим ця ідея? Ви знаєте, ми сидимо в парламенті, ну там половина або в угашенні, або чумні, або дурні, а народ від цього страждає. Чому трактористу треба, щоб права отримати і на трактор сісти, йому треба медичну довідку, все інше. Кожен шизофренік хоче бути президентом, депутатом, міністром, чиновником і без всякої довідки. Тому хай дадуть довідку. Це, знаєте, як декларація. Задекларуй стан здоров'я, не колишся, не вживаєш. В тебе нормально із психікою, і тільки тоді народ свою дитину доручи кому-небудь хворому в дитсадку? Ні. Так от Україна – це як дитина. Ми не можемо її доручати всяким шизікам, які за 25 років довели країну до ручки. Олег Валерійович, будемо бачити, коли приймуть цей законопроект, от, і щодо того, щоб не ходили в такому стані дійсно в Верховній Раді. Вам простіше, бо у вас день народження на суботу припадає, я знаю, та? От, ну, але ви сказали про це. Дякуємо вам, Олег Ляшко, голова депутатської фракції Радикальної партії у Верховній Раді, весь цей час з нами. Це була програма «Чиста політика». Дякуємо. Дякую. От, і новини 112.